Ну, на жаль, наші, скажімо так, надії не виправдалися, ну, не щодо суду, а щодо дій Вадатурського і його представників. Ми мали надію, що Вадатурський все ж таки виконає широко заявлені раніше в засобах масової інформації, ще перед судами в Одеському апеляційному суді, що де він підтвердить, що це ліс, і він відмовляється від нього. Тут зараз видно, що вони вцепилися в цю ділянку і віддавати її просто так народу, мешканцям України не збираються і хочуть продовжувати, скажімо так, її володіти. Поки ж, ну, поки не буду казати такого. Я зі своєї сторони запевняю, що громадськість продовжить громадський контроль над цим судовим процесом. Ми хочемо, щоб ця земля, як і всі інші попередні ділянки, де було вже доказано десятки разів, що це все ж таки ліс, що це належить державі, і що Миколаївська міська рада виділила це незаконно.